Івано-Франківський баскетбольний клуб «Говерла» розпочав сезон протистоянням з одеською «Біпою». Втім, двічі впевнену перемогу здобули одесити. Команда в Одесі проявила все ж таки і характер, я би сказав, і таку вже більш трошки якіснішу ігру. Нас вистачило, правда, в другій грі тільки на три четверті. І не схватило десь ротації, не хватило десь такої холоднокровності та витримки. У першому матчі одесити ще до перерви здобули собі комфортну перевагу. Втім, у другій зустрічі підопічні Павла Піскарьова виглядали впевненіше та змогли нав'язати боротьбу, проваливши лише останню чверть. В четвертій четверті вийшли більш молоді гравці, так, і ми поступили, великий провал стався. Але якщо ми не будемо давати їм якусь можливість, шанс, ми не зможемо розвиватися. Зараз Говерлі надзвичайно складно, каже президент клубу, адже франківська команда молода і гравцям бракує досвіду. Ми зараз грали в Одесі, виходять мужики досвідчені, які пройшли шлях суперліги, збірної команди України, які не тільки зростом вищі, але мощні. Крім того, досить непростий календар ігор. Говерла зараз практично не тренується. Тренер каже, не вистачає часу. На протязі 10 днів ми зіграли вже 7 ігор за 10 днів тільки, так? І при цьому мали тільки один день тренувань. Це все решту займали наші ігри і переїзди. Вже цими вихідними Говерла зустрінеться з командою Рівне, а 22 жовтня зіграє з дублерами Хіміка у Кубку України. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».